Новий концертний сезон відкрили у Сумській філармонії. Він цього року 79-й за рахунком. Відкрили сезон аншлагом 1 жовтня. Деталі знає Катерина Ворона. Відкриває концертну програму камерний оркестр «Ренесанс». На сцені звучить Моцарт. Далі музична мандрівка епохами. Сьогодні слухачів частують музикою Верді, Рахманінова, Лисенка, а також обробками народних пісень у сучасному аранжуванні. Складався концерт з двох відділень. Поки на сцену виходять артисти першого, їхні колеги налаштовуються на виступ. Я сьогодні буду виконувати українську пісню. Вона необычайно красива, я не побоюсь цього слова, тому як само названня вже говорить само за себе. Музика, надія, любові. Буду петь пісню Ігоря Шамо «Осеннє золото». От я думаю, що сьогодні концерт пройде благополучно, успішно. Концерт разнообразный, то есть будет и классика, будет и эстрада. Цього концертного сезону, говорить керівник філармонії, він хоче бачити в залі більше молоді. І за цей рік ми повинні дійсно зробити не тільки унікальний якийсь музичний продукт, який би зацікавив дуже багатьох не тільки спеціалістів, глядачів, але став доступним для любої глядацької аудиторії. Загалом концерт тривав близько 3 годин. Мені все понравилось, абсолютно все. І вокаліст молодий чоловік, і Ластовецька. Ренесанс не перевершений. Я багато разів слухала і виступ, і всіх сьогоднішніх виконавців. Треба сказати, що, ну, як так кажуть, додали майстерності. Ми взагалі любимо музику. Вперше прийшли з онучкою в зал філармонії. Хочемо її вже знайомити з класичною музикою. Гала-концерт на честь відкриття 79-го сезону філармонії відлунав. Приурочений він до Міжнародного дня музики, що святкують саме 1 жовтня. Катерина Ворона, Сергій Лазаренко. На часі новини.